Під патронатом міського голови Ірини Плетньової за координацією ветеранського хабу «Сильні духом» координатор, радник міського голови з військових питань Віктор Довиченко. 27-29 січня на базі реабілітаційного комплексу «Гармонія» тренером міжнародної категорії Наталією Толстовою проведено курс психологічної реабілітації «Відновлення та стійкість» для демобілізованих військовослужбовців, членів родин загиблих, волонтерів, соціальних працівників. Мене запросили провести декілька програм, котрі допомагають людям впоратися зі своїми переживаннями, зі своїм покращити свій стан здоров'я і покращити свою ментальну стійкість. Я вважаю, що зараз це дуже на часі. Ми працюємо з військовими, ми працюємо з родинами, де є полеглі, з втратою, а також ми працюємо з волонтерами, соціальними працівниками і людьми, котрі допомагають іншим. Тобто це також люди, хто займається психологічним здоров'ям громадян. Специфікою наших занять є те, що вони природні. Вони повністю пробудовані на йозі, це йога, але вона доволі таки доступна. Це дихательні вправи, це фізичні вправи, розмови, а також це взагалі спілкування з людьми. Іноді ми спілкуємось, але не на ті теми. І ми не можемо вийти з коло. З коло нещастя, з коло з неприємних ситуацій. Тому що люди біля нас знаходяться там же. Іноді дуже цікаво знайти іншу точку зору для того, щоб відштовхнутися і піти в той бік, де можна знайти себе, знову рознайомитися з собою, знайти засоби, як собі можна допомагати і ставати більш розвинутою і відкритою людиною. Дуже важливо в цьому світі бути більш адаптовним і мати можливість бачити світ під більшим кутом. Для цього ми пропонуємо вивчати деякі вправи для самореагування, котрі можна застосовувати в своєму житті і покращити якість свого життя, і покращити суспільство навколо себе. Ми не перший, не другий раз вже приїздимо сюди, і в нас вже розбудовані деякі напрямки. Ми працювали також із освітянами, і ми бачимо в цьому напрямку теж великі перспективи. Працювати з освітянами, з діточками, з вищими освітніми закладами. Ми бажали б і цю працю продовжити. Я вважаю, що будь-якої людині потрібно мати знання, що робити з собою, як керувати своїм життям, як керувати своїм розумом і як бути щасливою людиною, бо це відповідальність кожної особистості. І такі чи подобні вправи, я вважаю, що вони потрібні кожній людині. І, наприклад, я би порадила, по-перше, більше спостерігати за своїм диханням. Бо завдяки диханню і спостереженням за ним ви зможете привести свій розум в такий стан, як тут і зараз. Це вас зробить більш уважною до себе людини. Ви зможете зв'язатися зі своїм тілом. Ви будете трошечки більш стресостійкими. Це перша така порада. А друга порада, я би вам порадила пити більше води. 2 і трошки більше літра на добу. А це допоможе вам впоратися з дуже простими такими визовами в тілі. Да? Гормони стресові мають такі властивості, що вони не дуже гарно впливають на наше тіло. І вода може вам допомогти в цьому. Також вода може вам допомогти навіть заспокоїтися, наприклад, якщо ви сильно стисли, ви можете почати розпиватися і вас також це трошечки відпустить, приведе вас до тями нібито.
Я забажала взяти участь тут для того, щоб віднайти свої сили, розібратися з собою, щоб можна було краще надавати допомогу військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Для себе отримала колосальний досвід, знайшла мотивацію і можливість відновлюватися за рахунок вправ із диханням. Дізналася багато інформації нової і в тому числі підтвердила вже ту інформацію, яку я знала, якби заакцентувала увагу на тих своїх поняттях і принципах, які були у мене в принципі по життю, які можуть допомогти мені у подальшому професійному моєму зростанні і реалізації своїй. Дуже дякую тренеру, пані Наталії, за таку чудову можливість в подальшому зростати і рухатися до кращого. Разом до перемоги. Ми сильні, ми все зможемо. Мене звати Сергій, пройшов курс по диханню. Було 3 дні по 2 години. Все дуже сподобалося. Дуже цікаві такі моменти, які не знав. І навіть вже на початкових стадіях вже відчутно такий результат, поки що невеличкий. З'явилася така енергія додаткова, сон кращий став. І треба ще трошки попрацювати над цим, так як нам казали. Я думаю, все буде добре з організмом нашим. Велике дякую організаторам, ті, хто проводили заняття. Всім раджу пройти такі курси навчання.